Україна працює над встановленням режиму припинення вогню та організацією гуманітарного коридору до Святогірської лаври. На її території досі знаходиться до 600 мирних жителів. Близько 70% з них – паломники та місцеві мешканці. Через постійні обстріли з боку російських окупантів вони не змогли евакуюватись у безпечне місце і звернулись з проханням про організацію коридору. Щоб запобігти можливим провокаціям та зберегти людське життя, Україна готова долучити міжнародних посередників для сприяння в організації гуманітарного коридору. Слава Україні!